Того вечора Олександр повертався додому після відпочинку з друзями. Зізнається, що у компанії випив кілька чарок. Але вже майже біля самого будинку його зупинило двоє жінок. Вони завели розмову і запропонували разом трохи випити. Чоловік навіть не здогадувався, яке жахіття на нього чекає. Вони побачили, що я якби трошки на веселі, і запропонували разом випити. Коля там, кажу, що таке так, давайте в 15 хвилин, я йду додому. Їх спочатку було дві особи, тоді підійшла третя, ну, через декілька хвилин я вже нічого не пам'ятаю. Отямився Олександр вже в лікарні. Дружина розповіла шокованому чоловіку, що його знайшли посеред вулиці непритомним і пограбованим. У нього викрали гаманець, мобільний телефон і навіть стягнули з пальця обручку. Усього посупили речей на 10 тисяч гривень. І, як з'ясувалося, згодом обчистили Олександра ті самі кокетки, які пропонували разом відпочити. Коли чоловік втратив свідомість і жінки намагались вже піти, поруч проходили працівники поліції, які побачили це і затримали цих жінок. До Олександрової склянки з алкоголем жінки підсипали речовину, схожу на клофелін. Це сильнодіюче снодійне. Всього кілька крапель цього препарату і людина надовго не притомніє. Привести до тями жертву дуже важко. І саме цей ефективний спосіб часто використовують любителі легкої наживи. Зазвичай ці жінки працюють парами, знаходять своїх потенційних жертв на вулиці, видивляються їх посеред натовпу, кокетливо знайомляться і просто зачаровують чоловіка. Потім пропонують разом відпочити і, зрозуміло, трохи випити. Погодившись, чоловік одразу потрапляє на гачок. А далі справа техніки. Одна із жінок відволікає, а інша тим часом підливає клофелін до склянки. Олександру дуже пощастило, що доза була невеликою, адже грабіжниці можуть додати до напою надто багато препарату, і лікарям вже не вдається вивести жертву з коми, і вона помирає. Наприклад, в Одесі грабіжниці перестаралися зі снодійним і вбили 64-річного італійця. Жінки познайомилися із іноземцем на пляжі, чоловік сам запросив своїх убивців до номеру в готелі, а ті з радістю скористалися можливістю обікрасти ловеласа. После того, как посуну, что ли? Начала искать деньги, драгоценности. Все, что было взято. Жінок, які отруїли Олександра, вже арештували. Трійця зізналася, що на їхньому рахунку це не єдина жертва. За скоєне небезпечним звабницям світить до 10 років тюрми.